Привіт всім! Мене звуть Євгеній і ви знову на каналі ТМ Женатан. Друзі, кожного року наприкінці літа у будь-якого винороба приходить пора, коли потрібно збирати урожай винограду і робити смачне домашнє вино. І в сьогоднішньому відео я хочу показати вам процес виготовлення смачного вина із синього винограду. Для початку мені потрібно перевірити, який вміст цукру, який відсоток цукру міститься в кожній ягодці даної грони. Для того, щоб виміряти відсоток цукру в виноградові, можна використати ось такий прилад, який називається рефрактометр. Його можна придбати в інтернет-магазинах. Він продається в ось такому футлярі. Це ось такий ось оптичний прилад. Тут є похиле скло. На це скло потрібно роздавити ягоду винограда, нанести невелику кількість соку, закрити кришку і подивитися на сонце. На шкалі рефрактометра ви могли побачити, що вміст цукру в даній ягоді становить 26 брікс або 26%. Це чудовий показник для червоного вина. Взагалі-то норми вмісту цукру для білого і червоного вина трошки відрізняються. Для білого мінімальний показник цукру повинен становити 20-21%, для червоного ж 22-23%. При наявності такого відсотку цукру в нас на виході вийдуть такі смачні домашні вина, які будуть стабільні, які не будуть хворіти і які можна довгий час зберігати. В даному випадку показник цукру у нас 26%. Це дуже чудовий показник. Враховуючи, що з 1% цукру ми можемо отримати близько 0,6% алкоголю. Тобто на виході я планую отримати червоне сухе вино із міцністю десь 13-14 градусів. Але ж це при ідеальних умовах. Коли в нас буде стабільна температура, на вулиці буде тепло, активуються дикі дріжджі, бо я планую збражувати вино на диких дріжджах. Процес бродіння пройде плавно, без всяких там стрибків, тому що на процес бродіння вина можуть впливати зовнішні фактори, тобто може похолодати, буде холодновинокурні, дрожжі замруть. І тоді мені доведеться якось піднімати температуру і знову запускати процес бродіння. Але будемо надіятися на краще. Для того, щоб розпочати процес виготовлення домашнього червоного вина, нам потрібно зібрати весь цей виноград. Після зрізання винограду, щоб розпочався процес бродіння вина, нам потрібно кожну грону якось передавити. Для таких цілей я використовую ось таку саморобну дробарку. Якщо ж у вас немає дробарки і винограду досить небагато, то його просто можна роздавити руками. Для цього беремо яку-небудь підходящу ємність, в якій буде відбуватися процес бродіння. Пересипаємо туди виноград і або ногами, або руками просто його толочимо, товчимо, щоб гарно роздавити кожну ягодку. Беремо ось таку широку ємність і гарненько роздавлюємо кожну грону. Друзі, виноград бажано зривати у сонячну погоду, розраховувати так, щоб перед цим не було дощів, тому що на поверхні кожної грони на поверхні кожної ягоди в нас є такий пруїн, це білий такий наліт, це дикі дріжджі. З їх допомогою і буде відбуватися процес бродіння домашнього вина. Виноград не потрібно мити, щоб не змити дикі дріжджі. Це стосується як червоного, так і білого винограду, якщо ви будете проводити процес бродіння на диких дрожжах. Якщо ж ви будете проводити процес бродіння, особливо це стосується білих вин, на культурних дріжджах, там трохи процес відрізняється. Тобто, якщо робити по білій технології, то білий виноград передавлюється, додається піросульфід, проводиться процес мацерації, тобто настаювання на мезгі. Він триває близько доби. Потім цей сік, це передавлене сусло, зразу ми відправляємо на прес.
відпресовуємо, отримуючи чистий сік, і вже в даний сік ми тоді додаємо розведені культурні дріжджі, на яких буде відбуватися процес бродіння. Я використовую дріжджі фірми Лалімант. Вони досить гарно себе зарекомендували. Процес бродіння відбувається майже при будь-яких умовах і на виході отримую смачні та ароматні домашні вина. Останнім часом я практикую використання диких дріжджів як на синьому винограді, так і на білому винограді. І виготовляю білі вина по червоній технології. Передавивши невелику кількість винограду, я пересипаю передавлене сусло у ось таку основну ємність, де буде відбуватися процес бродіння. Розмір цієї ємності потрібно вибирати і розраховувати таким чином, щоб весь передавлений виноград займав близько 2/3 її об'єму. Щоб коли у нас розпочнеться стадія активного бродіння, шапка, яка буде підніматися, не вилізла за межі ємності і виноград не розтікся по підлозі. Враховуючи те, що синій виноград має таку властивість до фарбування, тобто руки після нього стануть такі темно-сині, як у мерця, то можна використати які-небудь захисні рукавиці, одягти їх, щоб запобігти фарбування рук у синій колір. Звісно, для подрібнення винограду можна було б використати мою саморобну дробарку з гребневідділювачем, але враховуючи, що винограду всього 4 ящичка, передавити руками його можна досить швидко. Кому цікаво, як зроблена, як влаштована, який принцип дії моєї саморобної дробарки, посилання буде в описі під відео, заходьте і подивіться. Як ви можете бачити, що ємність для основного бродіння мною вибрана правильно. Передавлене сусло заповнило дану ємність трошки більше половини. І це нам гарантує, що в процесі бродіння шапка не буде вилазити за межі ємності і передавлений сік не витече на підлогу. Після передавлювання всього об'єму винограду мені залишається тільки накрити ємність для бродіння ось такою підходящою тряпчиною. І тепер залишається тільки чекати, поки дикі дріжджі активують процес бродіння та приготування смачного і корисного домашнього вина із синього винограду. Через певний час дріжджі розпочнуть свою роботу, і я занесу ємність із передавленим суслом червоного винограду у свою винокурню, де і буде відбуватися процес активного бродіння протягом 5-7 днів. Кожного дня зранку та ввечері потрібно гарно перемішувати наше сусло, яке бродить, щоб шапка, яка буде підніматися, не закисла і не зіпсувала смак та аромат домашнього напою. Як ви бачите, тут у мене вже йде активний процес бродіння. Ось у цих бутилях відбувається процес бродіння кальвадосу. Кальвадос – це самогон із яблук. Процес бродіння кальвадосу відбувається досить активно. Ви бачите, що в кожному бутилі йдуть бульки в гідрозатворах. І цей процес триватиме ще досить довгий період. Кому цікаво, як зробити яблучний самогон, посилання буде в описі під відео, заходьте та подивіться. Ось у дальньому куточку стоять 4 бутиля, в яких на стадії тихого бродіння знаходиться вишневе вино. Вино з потужним вишневим ароматом, дуже смачне, воно вже дображує. Я думаю, що десь через 2-3 неділі я залью його в дубову бочку. І після витримки в дубовій бочці протягом 6-8 місяців дане вино буде просто неперевершене. Сьогодні 4-й день після того, як я передавив весь синій виноград. Вино бродить доволі жваво, шапка досить гарно піднімається. І кожного ранку та ввечері потрібно топити шапку, щоб виноградне сусло не закисло і не зіпсувало наше виноградне вино.
Також потрібно перемішати біле вино, яке в мене бродить у оцих двох великих бочках. Друзі, сьогодні 5-й день, як відбувається активне бродіння червоного вина із винограду. І саме час для того, щоб відпресувати вино, перелити в бутиля і поставити його на тихе бродіння. Для того, щоб відпресувати свої домашні вина, я використовую ось такий саморобний прес з дубовою корзиною. І з його допомогою досить легко і просто відпресовувати виноградні вина та фруктові дистиляти. Шток пресу, притискна пластина і піддон зроблені з нержавіючої сталі. Сама корзина зроблена із дубової деревини. Тобто тут мінімізований контакт виноградного сусла із металом, тобто нержавійка не окислюється наше майбутнє вино. Тому я рекомендую вам також зробити подібний прес і користуватися у своїй виноробні. Відпресований сік потрібно заливати в бутиль трошки нижче ось оцих плечиків. Бо сік, який буде в нас бродити в бутилі, буде піднімати отаку піну. І щоб піна не перекрила вихід на гідрозатворі і не створила надлишкового тиску, що може привести до розривання бутилі. В мене було таке в практиці. Тому я заливаю ось рівень соку трохи нижче плечиків і міняю бутиль, і процес продовжується. Відпресований жмих після бродіння червоного вина з винограду також можна використати. З нього можна зробити чудовий і смачний домашній напій під назвою виноградна чача або чача з виноградних вижимок. Як зробити чачу з виноградних вижимок? Посилання буде в описі під відео. Кому цікаво, заходьте і подивіться. Відпресувавши виноградний сік у бутиль, ми ставимо його у яке-небудь тепле і темне місце, встановлюємо гідрозатвор. Я користуюся ось такими гідрозатворами. Вони дуже зручні, по ним гарно видно, як іде процес бродіння, тобто бульки виходять під дією вуглекислого газу, який утворюється під час бродіння. Наливаємо у гідрозатвор невелику кількість піросульфіту калію. Це такий дезінфектор, який можна придбати в будь-якій аптеці або винному магазині. І встановлюємо на бутиль. Після відпресовування червоне вино бродить у скляних бутилях протягом 2-3 тижнів, а іноді місяця, а то й більше. За процесом бродіння дуже зручно спостерігати за допомогою ось таких гідрозатворів, як я вже казав. По періодичності, з якою йдуть бульки в гідрозатворі, ми можемо знати, на якій стадії знаходиться бродіння. Коли бульки йдуть доволі часто, значить бродіння ще активне, вино бродить. А коли ж ми чекаємо появи бульки годину-дві, а іноді навіть півдня, то це означає, що бродіння фактично завершилось. І червоне вино вже майже сформовано. Але його смак та аромат, вони ще невиразні. Тобто смак ще різкий, аромат такий незрозумілий. Тому його потрібно на даному етапі просто злити в чистий бутиль. Для цього я використовую ось таку силіконову шлангу з пластиковим наконечником. Пластиковий наконечник необхідний для того, щоб не захватити осад на дні бутилю. Тобто ми опускаємо його отак до осаду і переливаємо вино у чистий підходящий бутиль. Причому, хочу наголосити, коли ми відпресовуємо вино, то я вам говорив, що потрібно заповнювати бутиль ось так по плечики, щоб піна
яка утворюється в бутилі під час бродіння, вона не заткнула гідрозатвор і в нас не вилетів гідрозатвор або ж не розірвало бутиль. Коли ж ми проводимо процес переливки, то заповнюємо чистий бутиль отак по горловину, щоб оцей прошарок повітряний був мінімальний. І в такому вигляді відправляємо бутилі з молодим червоним вином у погріб, де воно буде дозрівати. За цей період ми ще як мінімум 2 або 3 рази знімемо його з осаду. Після того, як ми знімемо червоне вино двічі або тричі з осаду, тобто пройде десь 6-8 місяців, його можна буде залити в дубову бочку на подальшу витримку. Всі свої червоні вина я обов'язково витримую в дубових діжках, до речі, які я теж роблю своїми руками. Кому цікаво, як зробити дубову бочку, посилання буде в описі, заходьте і подивіться. Після витримки червоного вина в дубовій діжці протягом 6-12 місяців ви отримаєте дійсно авторське, крафтове червоне вино, яке буде не соромно презентувати друзям, знайомим і куштувати самому. Кому сподобалось відео, ставте лайки, діліться відео з друзями та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!